супергероїв. Мене звати Олександр Переверзів. І я тобі покажу кілька вправ для онлайн-відбору змагання «Хто перший?». Твоя задача показати, скільки серій вправ 5 присідань плюс 5 бурпі ти можеш зробити за 2 хвилини. Обов'язкова умова для присідань. В нижньому положенні таз нижче колін, у верхньому положенні ноги прямі. Обов'язкова умова для бурпі. В нижньому положенні груди торкаються підлоги. У верхньому положенні ноги не торкаються підлоги. Сплеск руками над головою.